І цього разу без суперечок не обійшлося. Кропивницькі депутати провели друге засідання п'ятої сесії. Нагадаємо, минулого тижня обранці засідали 10 годин і ухвалили менше десятка питань. Замість продуктивної роботи сварилися і декілька разів ходили на перерву. Цього разу працювали понад 7 годин. Про результати нинішнього засідання – у наступному репортажі. Робота депутатів розпочалася зі спору. Частина обранців пропонувала розглядати запити, частина вимагала перейти до порядку денного, а вже в кінці засідання перейти до запитів. На кожній сесії починається наша робота з того, що ми оприлюднюємо депутатські і обговорюємо, якщо це треба, депутатські запити. Немає ніякого порушення регламенту. Але якщо ви сказали, що він порушений, це ще не значить, що він так. Це є продовження сесії, яка була відкрита на минулому засіданні. Кожна нова сесія, так, вона починається з депутатських запитів, шановний колега. Але ми працюємо в режимі другого засідання. Аби не сперечатися і не гаяти час, таки розпочали з запитів, потім звернення. Одне з них – про приєднання селища Нове до Кропивницького. Укрупнення територіальних громад автоматично приведе до зменшення бюрократичного управлінського апарату. З практичної точки зору, надання якісних адміністративних послуг матиме спрощений характер без бюрократичної тяганини. Проте самі новенці виступили проти такого об'єднання. За півтори години роботи перейшли до питань порядку денного. Депутати проголосували за пропозицію колеги Костянтина Яриніча звернутися в Кабмін. Суть прохання – розробити та підтримати для Кропивницького державну програму радіаційної та соціальної підтримки населення. Створення та забезпечення постійного функціонування систем екологічного та радіаційного моніторингу. Поліпшення санітарно-гігієнічного та екологічного стану в місті, створення безпечних умов для життя і здоров'я людини. Забезпечення ранньої діагностики захворювань онкологічного характеру, серцево-судинної системи, органів дихання та травлення. Далі на розгляд запропонували зміни до електронних петицій. Електронна петиція – це звернення в електронній формі, кількість голосів 450. Пропонується зменшити кількість від 450 на 250 голосів для того, щоб електронне звернення стало петицією. Далі розглянули ще кілька питань і пішли на годинну перерву. Після ухвалили кілька галузевих програм – економіки, медицини, ЖКГ. Сходили ще раз на перерву – 10 хвилину. Потім депутати затвердили надбавки до заробітних плат секретаря та міського голови. Мер каже, й далі віддаватиме ці кошти нужденним. Секретар обіцяє теж. Нужденних і людей, які просять, набагато більше. Мені запропонували, щоб я звернувся до депутатів з цією пропозицією. Я як працював на волонтерських засадах, так продовжую працювати і моя заробітна плата надходить до спеціального фонду. Я не бідна людина, тому я також буду своєю зарплатнею розпоряджатись, думаю, таким чином приблизно, як і Андрій Павлович. Вистачило голосів і на те, аби внести зміни до міської програми протидії тероризму. В зв'язку з тим, що до міської ради надійшов лист від керівника даної служби, що для розширення заходів, пов'язаних з цією програмою, а також для виконання функцій управління Служби безпеки України Кіровоградської області у зоні проведення антитерористичної операції, необхідно додатково 199 тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів. О 15:30 депутати знову попросили на перерву. Після перепочинку розглядали земельні питання. Найбільша дискусія розгорілась навколо питання передачі парку Перемоги в постійне користування комунальному підприємству «Кіровоградблагоустрій». Депутати не підтримали цей проект рішення. За проголосували 12 обранців. Олександра Ільченко, Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.